Мусульмани сьогодні святкують Курбан-Байрам. Це свято закінчення хаджу, паломництва до священного в ісламі міста Мека. У Саудівській Аравії нині 2 мільйони 300 тисяч мусульман. Сьогодні там проходить ритуал побиття камінням. Паломники кидають 7 камінців у стіну, яка символізує сатану. Цей ритуал вважають однією з найнебезпечніших частин хаджу. Натовп постійно рухається, люди ризикують бути затисненими чи навіть розтоптаними. 2 роки тому через тисняву загинуло майже 2,5 тисячі паломників.